В Украине появился контакт-центр по противодействию распространению COVID-19. 150 операторов ответят на вопросы о заболевании, тестах и лечении в любое время. Звонки бесплатные, сообщил министр здравоохранения Максим Степанов. Суточный прирост заболевших после выходных немного снизился – 6754. Лидируют по количеству новых случаев Харьковская, Львовская и Черновицкая области, а также Киев. Большая часть Украины с понедельника в оранжевой зоне карантина. Ну, наприклад, ви зателефонували з якогось там невеликого міста в Хмельницькій області, наприклад. І, наприклад, вас турбує питання, що ви не можете дозвонитися своєму сімейному лікарю, або ви не можете отримати відповідне направлення на здачу аналізів або комп'ютерну томографію. Або у вас виникли питання з ПЛР-тестуванням. Зрозуміло, що для того, щоб з'ясувати і надати вам вичерпану відповідь, оператору потрібно буде зв'язатися з відповідним містом, з відповідним сімейним лікарем, і потім надати вам цю інформацію.